що Україна перейшла на ринок газу, який передбачає, що будь-який споживач може придбати газ у будь-якої з компаній, їх на ринку України більше 800 на сьогодні. Тому виникли певні непорозуміння з тим, що НКРЕКП розпочав цикл ринку газу саме в опалювальний сезон. Маємо приємну новину. Вчора багато компаній, більше 20 компаній перейшли в січні на ціну за газ таку ж, як в лютому, це 6,99. Маємо ще іншу ціну, що сьогодні вже багато компаній пропонують ціну для населення навіть менше ніж 6,99, і сподіваємося, що ціна буде зменшуватися і надалі не буде таких скачків на ціну, як відбувалося до цього в літній період, в рази менше, ніж зимовий. І одночасно всіх хвилювало питання ціни газу і питання транспортування газу для підприємств теплопостачання. Сьогоднішній меморандум, підписаний на рівні Києва між Асоціацією міст і Кабінетом міністрів України, врегульовує це питання, і ніяких ризиків для відключення теплопостачальних компаній від газу, від постачання газу на сьогоднішній день немає, тому спокійно буде завершений в питаннях щодо постачання теплоенергоресурсу опалювальний сезон 2020-2021 років.